система внесення рідких добрив в Масівці Green Plains. Так, все. Наша сіволка. Модель 425. Так, почнемо із сошників, безпосередньо, де буде вноситься добриво. Тобто, вноситься через кітин, у нас один сошник розібраний. Ось тут можна подивитися на стінки, буде по боках вноситься. Так, з'єднано муфтою, йдемо. Йде це все діло до розподільника, який розподіляє рідину рівномірно. Далі йдемо. Фільтр тонкої очистки. Система електронного управління. Насос з гідроприводом. Фільтр грубої очистки. Камлок двохдюймовий заправки. І баки, які ми встановили на сівалку. Два баки по 600 літрів. В сумі 1200 літрів.